Вас вітає інформаційний портал «Золочів.нет». Сьогодні ми поспілкуємося з Мар'яною Козик, керівницею танцювального колективу «Плеяд». Розкажіть, коли виникла така ідея створити колектив «Плеяда»? Доброго дня, дуже рада, що ви до нас завітали. Я була в дитинстві дуже зацікавлена танцями. І насправді я не уявляла, що колись в майбутньому я стану викладачем, але, як бачите, так сталося. Мені дуже подобалось танцювати. Дуже подобалось танцювати, вчити дітей, бачити їхні досягнення. І так і зародилась ідея. Кожного року діти сильніші, і так ми рухаємося вперед. Скільки зараз є дітей? На даний момент в нашій студії по різній віковій категорії нараховується близько 120-150 учнів. У вас так багато учнів. Як ви встигаєте або розподіляєте їхнє тренування? Дисципліна. Коли є в дітей дисципліна, з ними легше займатися. Всі діти, яка б кількість дітей не була, в них є свої дні тренувань, години тренувань. У мене є помічниці, які мені допомагають. Звичайно, це в колишньому мої учні. Тому так ми встигаємо, так в нас виходить. У вас дуже багато нагород. Чи можете ви якусь одну таку вирізнити, яка для вас є значуща? Цього року ми були в Франції на міжнародному фестивалі, і там ми перемогли перше місце, гран-прі. І тому, напевно, це я відзначу як найостанніша під час ще й війни вивезти дітей. Це найбільша наша перемога поки що. Які були проблеми під час тренувань, а також показу своїх танців у Франції? Не було проблем насправді. Діти були готові, костюми були готові. Таких, що проблем, звичайно, як викладач, завжди хочу взяти більше дітей. Але ви самі розумієте, що це є певні фінансові затрати, і тому не всі мають можливість взяти участь. Але в загальному ми були готові. Чи берете участь у благодійних заходах? Так, звичайно, ми інколи їх самі і робимо, ці заходи організовуємо. Недавно ми організовували для хворої дівчинки минулого року концерт про зібрання коштів. Тому ми беремо участь і в благодійних, і самі їх організовуємо. А чи є у вашому колективі хлопці? Так, є, але ви знаєте, з хлопцями дуже важко, але маленькі хлопчики є, і у нас є окремо для хлопчиків брейк-данс, де суто є групи, де займаються тільки хлопчики. Тому що хлопчиків, ви самі знаєте, їх мало, але втримати їх важко. Тому коли окремі групи, де є лише хлопці, їм так цікавіше тренуватися. Які напрямки танців? Звичайно, українські, але в сучасній обробці. Тому що зараз сучасність, звичайно, ми стаємо фанатами українського, ми були і стаємо ними, але в більшості ми робимо сучасне на українській обробці. Які основні ваші вимоги йдуть до дітей? Немає вимог до дітей. Я беру усіх дітей на тренування, але насправді відрізняються ті діти, які дисципліну мають, тренуються, в них немає жодних пропущених тренувань, вони готові, вони завжди активні, вони мотивовані, вони приходять заряджені на тренування, з такими дітьми дуже цікаво займатися. І саме такі діти до кінця залишаються на тренуваннях, їм не скучно. Які зміни плануєте впроваджувати у роботу на майбутнє? Ми стараємося завжди розвиватися в сучасність, в те, як зараз йде світ. Ми стараємося розвиватися, як і всі. Тому ми будемо в трендах. І побажання нашим глядачам. Насолоджуйтесь дітьми, які працюють. Розвивайте самі своїх дітей і підтримуйте своїх дітей в їхніх хобі. Танцювальна студія.